Вот этот вот пакет мусора, который... За сміття, яке я переробила, вийшло 15 гривень. Це мізер для одної сім'ї. Зрозуміло, що 15 гривень для однієї сім'ї в місяць не спонукають тоді. Але якщо цю суму помножити на 36 квартир в під'їзді, якщо ми помножимо це ще на 7 під'їздів нашого ОСББ і візьмемо не один місяць, а півроку, то можемо заробляти на цьому. Учасники акції приймають неорганічне сміття і від мешканців інших будинків. Перед тим, як здати його, треба вимити від бруду. Все, що є в цьому пакеті, можна переробити. Якщо не здавати це на переробку, а відвозити на звалище, воно лежить 300 чи 500 років на полігонах і не розкладається. Якщо кожен буде так виносити сміття, то що залишиться робити нашим онукам? Що залишиться нашим дітям, що залишиться нашим внукам. Організації, що спеціалізуються на переробці вторинної сировини, самі забирають сміття та перевозять з будинку для подальшої переробки. Я дзвонила до багатьох організацій в Дніпрі, що збирають сміття. Дуже зручно, що вони самі приїжджають. Для сортування та зберігання сміття учасники проєкту задіяли пусті приміщення свого дому. Це стартове приміщення, де ми робимо первинне сортування. Зберігаємо ми це все в під'їзді, в окремому приміщенні, що виділило ОСББ. Там вторсировина чекає свого часу, коли ми будемо її здавати. Долучитися до проекту запрошують також інших мешканців будинку. Ми дуже сподіваємось, що в нашому проєкті будуть задіяні всі 7 під'їздів нашого ОСББ, по 36 квартир кожний. Звісно, є люди, які ще не готові це робити через певні причини. Хтось вважає, що він платить за вивіз сміття, і цього достатньо. Ми намагатимемося пояснити, що цього недостатньо. Ми розраховуємо на весь ОСББ. Вже зараз до нас приходять люди, бо ми оголосили про це у соціальних мережах, що ми запустилися. І до нас вже зараз приходять з інших домівок, під'їздів ОСББ. Всі гроші, які отримують від переробки вторинної сировини, підуть на баланс ОСББ, які потім витратять на благоустрій території. Ілля Кузьмін, Павло Черненко, новини 51-го.